Наприклад, сцена, яку не дуже прийняли в Безталані, але коли два кума нюхають табак, і потім він каже, давай підмішаємо скло туди в табак, щоб краще була реакція. Тобто скло. Я це написав, да, скло, товчене скло, і щоб пробивало ніс. Тобто два кума кайфують насправді. Від скла. Ну, вони якось цей табак, якийсь хімічать, це, якусь хімічать історію і кайфують. Це якась історія солівих наркоманів, насправді. Да, насправді, можливо, да. І це пише Карпенко Кари, і це дуже круто. І я намагався це, ну, відтворити, що вони не просто там з горілкою, там, ой, табак. А що реально два, ну, в мене тільки не кума, в мене два молодих хлопці. Вони, типу, вони десь пішли там за дерево, трішки розслабити. Да. Це писав Карпенко Кари. І вона зразу, ні, ну як, це ні. У нас там тільки от село, люди. Ну, тобто, розумієте, да, оцей момент фідбеку, інколи люди не розуміють, що насправді вони були сучасними. Іван, ми як люди, які займаються промоцією Сумщини, перше, що хочемо сказати вам, дякуємо величезне за такий піар місту Конотоп. You make Конотоп great again. Дякуємо вам величезне. По факту, я правильно розумію, цей декораційний цех – це місце, де взагалі розпочинається театр, так? Відправна точка. Ні. В нас є, типу, репзали, маленькі такі приміщення, де ми починаємо читати текст. Далі ми... до речі, у мене зараз такий флешбек, як ми робили тут Конотопську відьму. Тут стояла реально оця стіна. І, тут, да, ось ця легендарна біла стіна, тут. Да, бо тут дуже багато місця. Ну, ми бачимо, напевно, зараз куточок, але він дуже-дуже великий. І, да, і тут просто, ну, оскільки в свій час архітектори, ті, хто будували театр, непродумані були ці репетиційні зали в цьому театрі саме. Тобто, тому це як так рятує нас це місце, і воно знаходиться на 5-му поверсі. Сюди важко піднятись дуже. Такий ще лабіринт. Але воно то, ну, не знаю, я просто люблю. Я називаю це цех. Ну, тобто цех, де, в принципі, насправді народжується основна частина вистави. Круто. Я сьогодні пропоную побудувати розмову, як ми завжди її будуємо, коли є Євген, експерт по історії, є Іван, експерт по театру, я задаю дилетантські питання, все, що стосується історії, каже Євген, все, що стосується театру, кажете ви, Іван. Давайте буду казати як про історію таке слово, якщо я не помиляюся. О! Да. Бо я, насправді, дуже плаваю в деяких моментах, і в мене дуже погана оцінка. На жаль, по історії українського театру, бо я не ходив на пари. Але насправді, ну, якщо ви походите в театр, і та ж сама Конотопська відьма, дуже багато чого взято саме з істоків, саме з історії, особливо з театру Корифеїв, дуже багато є виставі. Тобто це, ну, тому це дуже крута історія, що насправді всі ми тут існуємо завдяки нашій історії, і всі вистави, традиція, які ми бачимо, це насправді ну, циклічність, Корифеї, Курбас і далі, ну і світового театру. І ще, та от можна так підкреслити, що, як правильно Іван сказав, тобто, ну, ось минула історія, да, і... в принципі, на основі цього, тому що нічого не народжується з пустого місця. Завжди ми беремо щось з минулого, рефлексуємо зараз, робимо нове на основі минулого. І я пам'ятаю, ну, це така одна книжка, там, 1970 року, там, майже на початку. Це совєтська книжка, Радянської Соціалістичної Республіки «Проблеми розвитку українського радянського театру». І там на початку теж описується, що Україна радянська, отримавши цю волю в братерстві з народами колишньої імперії, на момент, як інші народи, навіть не те, що театру власного не мали, навіть писемності, то в Україні вже був там буржуазний, капіталістичний, гетьманський і так далі. І насправді так і є. Це не можна було викинути кудись на задвірки і створювати нове, тому що вже до цього продавали, ну, принаймні пару століть уже розвиток театрального мистецтва в Україні був. Це при тому, що Україна не мала власну державу, і театр, якби український, власне, національний, був під певною забороною. Де коріння? От я так розумію, що колись давним-давно українці там в якомусь там 14-му чи 15-му столітті, чи давніше, зібрались
і почали створювати щось схоже на театр. Це відразу були професійні артисти? Чи це все розпочиналося з якихось обрядових там танців? Як це виглядало на самому початку? Якщо не помиляюсь. Так. Не можна пірнути туди в Київську Русь, скоморохи і всі ці... Це теж був театр. І не дарма зараз, коли хейтять акторів, кажуть «скоморох». Це дуже... Але і комедії все можливо і туди запірнати. Але був ще вертеп, напевно, обряди. Вертеп — це теж... Я коли побачив перший вертеп маленький, ляльковий, в музеї театру, я отак стояв півгодини і дивився, бо ці маленькі лялечки — це так смачно зроблено насправді. І це, ну, це справжній театр, театр імпровізації, бо був певний сюжет. Так, там, якщо не помиляюся, Ірод дізнається, що народився Христос, він дає там завдання побити чомусь дітей. Якась жінка йому відмовляє в цьому, і він вбиває цю дитину, приходить смерть і вбиває Ірода. Щось, ну, умовно, якийсь такий сюжет. І вони імпровізували лялькарі. Бо ляльковий театр — це окрема, напевно, історія, але все одно він пов'язаний з театром. І вертеп — це ляльковий театр, який потім вже вийшов на вулицю, став вуличним театром. Але це все до Різдва робилось більше, але це, ну, це дуже театральна штука, насправді. Якщо зараз дивитися якісь там записи, якісь вивчати його, це насправді може зараз виглядати сучасним театром вертеп. Ці сюжети можуть бути різні, їх можна міняти, але це імпровізація, це дуже така, не знаю, я не знаю, чи починався з цього український театр, але я сам люблю слово вертеп, і я навіть в подумках хочу зробити колись вертеп, бо це, ну, це і музична складова там є, звісно, і це, коротше, дуже-дуже класна штука. А ми його відразу в пам'яті пригадав, як в дитячому садочку приїжджали, знаєте, оце... Чревовіщателі, так, чи як це називали? Перчатка оце там в руку і давай там. Я пам'ятаю, ми були вже старші якісь групи, а до нас ще були менше там, і там почали, типу, робити вогнище, імітацію. І отакі ганчірочки різного там кольору, там помаранчеві, жовті кидають, і тут менші, що були за нас, почали всі просто ридати, всі в унісон отак от. Їх, типу, тихо, це не справжній вогонь, усі люди повиходили, кажуть, тут все нормально, але пам'ятаю, що це було. Що це таке взагалі? Я не знаю, як його називати. Насправді, колись в школі мене відпугнуло від лялькового театру, взагалі від театру. От приїздили от люди, які з кониками. Ти на це дивився, і оце проблема, ну, наша всеукраїнська проблема, що в школі і в такому вже віці, коли ти починаєш розуміти, що таке мистецтво, да, там старші класи, то інколи ти можеш попасти на таку виставу, да, от там як нам приходили, давали пачку квитків, там 10 гривень, да, на театр, всіх. Можна не йти, ні, не треба йти. В ТЮЗ, як зараз у нас там не було ТЮЗ, да, у нас був театр Шевченка. І ми йшли, і, але тут вже момент якості вистави. Тобто ти, якщо дитину потрапляєш в якусь круту історію театральну, так, ну, сучасну, візуальну, ти захочеш потім, в тебе це емоційно залишається, ти захочеш цим займатися. У нас, у мене було, от в школі приїхав такий ляльковий театр з кониками, і це було якось дуже дивно. І я після цього думав, що ляльковий театр, у мене зили оці коники. Насправді це вертеп, це, ну, я просто потім робив лялькову виставу в Одесі. Це окремий пласт, це в нас він теж розвивається, ляльковий театр, але, ну, є ще куди як рухатись, бо там, умовно, той же Філіп Жанті, всім раджу подивитися цього французького режисера, це просто бог ляльок, і він таке робить. Не скажу, що це пішло від вертепу, але вертеп — це теж от, ну, така важлива історія. Да? І коли він пішов на вулицю, коли вони рухатись почали по вулиці, костюми, це насправді, коли ти дивишся ці фото, це виглядає дуже круто. Театр, ну, сам по собі, ну, це ж, скажімо так, зрозуміти правильно, не чисте мистецтво само по собі, тому що в театрі є література, музика, хореографія, і театр це все об'єднує. Тобто, якесь мистецтво. Так, ось, і він становиться таким от, все забирає, і ось це ми називаємо вже театром. Тому що, ну, дійсно, спочатку людина, наприклад, там п'єса, да, от вистав, людина написала, тобто це надрукувала, там його прочитали, люди відтворили, там акторство, хореографія,
там спецефекти. І я думаю, ну це і зараз вражає, бо от я не хожу часто в театр. Я поважаю театр. Я інколи, коли проводжу екскурсії, тому не хожу, да? Ми стоїмо біля театру для дітей та юнацтва, типу, стоїмо. Я кажу: театр любите? Так, да, любимо. А коли останній раз були? І такі, а, ну там 5 місяців тому. Кажу, ну раз в рік буваєте, типу, да. І я теж себе зловив на думці, що я не буваю от раз в рік. Може слухай, бути... ні, ти брешеш, у тебе ж була екскурсія, ти водив екскурсії по Щепкіна. Я по театру водив, так. Да, я двічі її водив по театру. Значить, ти був також частіше, правильно? Так, да, частіше був, да. За той рік був частіше. Але сам факт, я чомусь не хожу, але коли я там буваю, от, ну моя потреба, що я хочу. Я, так як я люблю історію, мені от щось хочеться на історичний манер, от те, що я потребую. А у людей смаки різні. Хтось потребує сучасний, потребує якесь ну, щось інше. Артхаус. Артхаус, я не знаю, так. Да. Але саме цікаве, що ну, кіно не замінне театр ні в якому випадку, ніяк. Тому що це якась магія, це дійсно магія. І байдужим до театру ну, ніхто не залишиться. Може хтось там скаже так, не так, але байдужим не залишиться. А уявіть раніше, без технологій цифрових, які ми маємо зараз, бо це є певним конкурентом для театру, мабуть, цифрові технології, Netflix і так далі. Але ж от там в античності, от, ну, в Римі, в Греції театри, коли будували, ну, це вже витвір, там шедевр, там в Сицилії там десь на такій горі, на скалі, от, от сцена, за сценою море видно. І уявляєте, ви ввечері приходите чи вдень в такому театрі 2000 років тому, ну, це дуже важливо, тому для людей. Ну і він працював, знаєте, от мені не подобається це ну, термін, типу театр розвага. Ну. Але насправді в якому сенсі він починався з цього. Просто розвагу може трактувати по-різному. Тобто оцей момент, коли він бив дітей, це ну, може теж трактовка різна, тому люди просто знаходять якийсь відгук в цьому. Раніше мені складно, мені складно уявити цю форму, як вона існувала. Тобто той самий вуличний театр, так, зараз, коли ми їздимо на фестивалі, фестивалі дуже люблять вуличні якісь дійства і збирають дуже багато людей. І ми були от в Сібіу, і там в Румунії, і там прям центр міста різні вуличні театри показували різні етюди, різні шматки вистав, і це дуже... Це якось момент об'єднання і момент незвичного простору, да, що ти не в приміщенні, а ти десь на вулиці. І от як ви сказали, що раніше ти міг дивитись на море, міг дивитись на гори, зараз теж таке є. Це теж театр, він дуже, дуже теж цікавий для дослідження. Але все-таки мені здається, що ми спочатку були на вулиці, потім пішли на сцену. Ну, напевно, так. Тобто, по факту, це були ну аматори, мабуть, так? Просто люди, які думаю, збиралися ну, тоді в плоски і реалізовували. Тоді Карпенка-Карго не було ще. Ні університету, ні самого Карпенка-Карго. Але люди, вони... Ну, якщо в тебе є харізма, в тебе є якась внутрішня потреба, і ти вмієш, так? От, і бізнес-план. Да, ти можеш тобто є люди без освіти, навіть зараз, органічніші, ніж професійні актори. Тобто, тому, я думаю, це були якісь просто аматорські, звісно, актори, які хотіли... Ну, ми ж не знаємо, потреба, от я хочу стати актором. Звідки вона береться? Тут я досі не можу відповісти. От в підтвердження ваших слів, у нас в Сумах скільки театрів, правильно? Драмтеатр Щепкіна і Тюг, театр юного глядача, правильно? Два? Я ж нікого не забув. Чесно? Ну, я ну, я маю на увазі будівлі. Це професійні театри, два театри в Сумах, а крім цього, у нас ще є театральна трупа, є така сім'я Нянькіни, і вони займаються тим, що саме просто серед звичайних людей збирають театральні трупи, роблять вистави, і більше того, вони створили театр Нянькіних з людьми з інвалідністю. І вони це використовують як арт-терапію, це круто виглядає, вони дійсно круті постановки роблять, це прям вау, 5 балів. Це дійсно правда, наша знайома родина Нянькіних в Сумах створила аматорський театр людей з інвалідністю. Для людей з інвалідністю театр – це
не просто розвага, це буквально арт-терапія. І я, як людина, яка регулярно виступає на сцені, точно можу вам сказати, що нічого так не розвантажує голову, як виступ перед публікою. Ви самі можете це спробувати за нагоди, потім відпишете, як вам. А якщо раптом боїтеся виступати перед публікою, виходите на сцену, то з вашими ментальними проблемами вам допоможуть наші друзі, платформа по пошуку якісних психологів і психотерапевтів «Розмова». Розмова дуже уважно ставиться до перевірки кваліфікації спеціалістів, які потрапляють до них на платформу. У них невисокі ціни, за 500 гривень ви вже можете знайти собі першого спеціаліста, а за промокодом, який бачите зараз на екрані, ще й отримати 20% знижки на першу сесію. Посилання в описі під цим відео. Будь ласка, турбуйтеся про своє ментальне здоров'я. Разом з нашими друзями «Розмова». Дуже цікаво. От я коли подумав про знати історію кожного театру, це ж окремо якийсь світ. Да, вони там хтось краще існує, хтось менше, хтось там зруйнований якийсь театр, якийсь не функціонує, але дуже багато театральних будівель різних, за якимись цікаво. От цікаво, що ми можемо про Суми, про Кривий Ріг, бо Кривий Ріг для мене теж, ну, це рідне місце, і ми зараз поїдемо туди з виставою «Конотопська відьма». Для мене це якась така, ну, хвилююча мить, що от, ну якось не це складно описати словами, але так, дуже, але я просто не знаю. Я дуже багато театрів, от театр Щепкіна, я там не був ніколи, але мені теж цікаво поїхати подивитися, як взагалі він існує, бо театри всі різні і не схожі один на одний. Так, це будівля, так, є радянські будівлі, так, є більш от такі, як театр Франка, красиві. Це дуже цікава штука. Ну, да. Формування українського театру, такого класичного, відбувається вже 18-19 століття, там і драматурги з'являються, і зараз, в тому числі, в Франка ставиться дуже багато п'єс написаних в ті давні роки 19 століття. Це Карпенко Карий, правильно? Мій улюблений період. Ну, якщо не брати Курбаса, це мій взагалі, я просто, тому я ставлю багато цих п'єс. От які прізвища улюблені? Опа, фанати? Ні, драматургів чи? Так, да, драматургів саме. Напевно, в мене топ – це Карпенко Карий все-таки, бо я поставив його дві п'єси вже, і мені як драматург він дуже насправді подобається. Треба розуміти, якщо ми будемо брати цю тему, чому писали про село, як я часто чую цей момент. От я не знаю, я хочу досі собі відповісти на це питання. Це Карпенко Карий, Кропивницький, Старицький, майже всі п'єси про село. І це моя улюблена історія, я вже розповідав, але ще раз хочу, це коли я в Литві ми обирали українську класику, бо була така концепція, що ми ставимо в театрі, Національному театрі Каунаса, українську класику. Я прислав їм 10 п'єс. І мені пише директор театру: «Іване, а у вас всі п'єси про село?» І я думаю, ну насправді ні, але більшість. І вони були дуже популярні тоді в театрі Коріфеїв і ставились. І я не знаю, ну звісно, був тиск від там Російської імперії, що українці танцюють, співають, а ми говоримо про високе мистецтво. Це болюча дуже історія. Але ці п'єси, вони мають свій шарм, і хтось скаже, що та, вони, типу, банальні дуже. Насправді ні. Я думаю, що їх просто треба правильно трактувати. І, наприклад, ну, сцена, яку не дуже прийняли в «Безталанні», але коли два кума нюхають табак, і потім він каже, давай підмішаємо скло туди в табак, щоб краще була реакція. Тобто скло. Я це написав, да, скло, товчене скло, і щоб пробивало ніс. Тобто два кума кайфують насправді. Від скла. Ну вони якось цей табак, якийсь хімічать, це, якусь хімічать історію і кайфують. Це якась історія сольових наркоманів, насправді. Насправді, можливо, так. Да. І це пише Карпенко Карий, і це дуже круто. І я намагався це, ну, відтворити, що вони не просто там з горілкою, там, ой, табак, а що реально два, ну, в мене тільки не кума, в мене два молодих хлопці. Вони, типу, вони десь пішли там за дерево, трішки розслабитись. Да. Це писав Карпенко Карий. І вона зразу, ні, ну як це? Це ні. У нас там тільки от
село, люди... Ну, тобто, розумієте, да, оцей момент фідбеку, інколи люди не розуміють, що насправді вони були сучасними. І ці п'єси, вони насправді, театр Корифеїв, як я розумію, був дуже популярний. Вони їздили там крізь, і в них... і вони навіть, я не знаю, чи правда це, вони ж там розпались, там Старицький з Кропивницьким щось не поділили, почались тьорки між ними, і вони бізнес-конфлікти. Я думаю, ну, тобто, тому що вони були, ну, на піки, і трупа з'явилася, і вони розділили трупу, і типу як рок-група насправді, рок-гурт розпався. Ну, якщо я не помиляюсь. І це дуже реюніона не було? Ні. Ніколи вже після цього. Чого? Реюніон не було такого, що, знаєш, 10 років гурти не грають разом, а потім один концерт вдвох дому. Я от насправді вони всі якось переплітаються, так? От ми з вами говорили про там театр Львівської бесіди, да, який там якось перетікав. Ну, тобто вони перетікали, люди якось теж мігрували в один театр, в інший. Це були ще театри, так? Але оцей розпад, да, що вони настільки стали, напевно, типу, мощним театром, що вони почали конфлікти. А можна зупинитися на корифеях трошки? От мені от такому. Я зі школи щось там пам'ятаю, були корифеї, потім я зафіксував собі, що слово корифеї – це тепер слово, яким називають великих майстрів, правильно? Ну, це... Що таке театр Корифеї, коли він був створений, ким він був створений, чому він такий відомий? Я трішки відійду назад від театру Корифеїв, тому що театр Корифеїв – це вже професійний театр. Він, звичайно, приватний, не державний, тому фінансування його не йде від імперії. І, мабуть, можливо, те, що вони потім розійшлися і бізнес, і теж питання було і статків, звідки фінансування, як далі йти. І ми кажемо про театр Корифеїв. Це вже кінець 19 століття, в 80-х роках якраз Марко Кропивницький, перший цей ж театр і будинок є, він в Кропивницькому знаходиться, є Лисетград, як він тоді називався. Але ми пропускаємо важливий період, це перша половина 19 століття. Mm-hmm. Ну, от на мою особисту думку, ми його пропускаємо взагалі. У нас ми йдемо ближче до рубежу 19-20 століття, тому що це пов'язано, власне, з розвитком неочікуваним для імперій, що в Австро-Угорській і більше то в Російській імперії, розвиток української нації. Тобто, коли вона з'являється, бо тут є якісь малороси, у них є своє малоросійське наречення, ну, театр, співають, пляшуть комедії, пляски, там, вареники малоросійські і так далі. А тут під словом «Україна», під іменем «Україна», під назвою, самоназвою «Українці», якось воно розвивається. І театр тут пропагується, але це кінець 19 століття. До того моменту, от перша половина 19 століття, це ще в пам'яті у людей Гетьманщина є. Ми он коли знімали про Гоголя, наприклад. Да, він перша половина 19 століття. Там же Григорій Квітко-Основ'яненко, Котляревський, вони пишуть як малоросійською, і так російською мовою. Ну, Гоголь вибрав російську мову, хоча, безумовно, це українець, який знав українську мову, тому що це його рідна мова була. Але що у нас в театрі там? А у нас там є Котляревський, є Григорій Квітко-Основ'яненко, і є Михайло Щепкін, який актор, який являється у підніжжі оцього вже театру, який започатковується. І примітно те, що от у Харкові, коли відкривається на початку 19 століття театр у Харкові, і саме там, у Харкові, в 1819 році Наталка Полтавка ставлять, саме там директором якраз першим був Григорій Квітко-Основ'яненко, це оцей період, коли та колишня козацька старшина, вона об'єднується. А от Михайло Сивнощепкін, це людина, яку взагалі у нас в інформаційному просторі, він вилетів, тому що він в тій концепції, де він просто був в імперії, як би сказати, як служив імперії. А от Корифеї, це вже ярко виражена українська така от ідентичність, вже там буде більше і вишиванки, і так далі, і там і портрети Шевченка, коли святкування різні були. А от Михайло Сивнощепкін вважається якраз, ну, в Росії його більше шанують, хоча це українець, і перші його етапи життя були в Україні. Він був в Полтаві, де директором був театру, де він якраз був актором Іван Котляревський, який теж долучився до викуплення його з кріпацтва. Він театральне мистецтво пізнав на Сумщині, і, до речі, театри, які були кріпацькими, і у різних там князів, ну да, теж була така історія, кріпацькі театри. Кріпацькі театри? Ну, звичайно, де кріпаки твої піддані, не піддані, а кріпаки, от є театр організований. І такі театри були для задоволення потреб дворянства. Ну, слухай, до 1861 року у вас кріпосне право. Це в рамках того закону нормальна річ, що ти людину зробиш такою, ну, скажімо, освіченою або в театрі, вона буде тебе дозвілля. Ти можеш заробляти на цьому ж гроші, ще по-друге. І ось тут, що цікаво, от теж от Михайло Сивнощепкін, це
та людина, яка об'єднує і показує, як театр розвивався, ось на початку, бо він найголовніший актор, скажімо так, в українських п'єсах. Івана Котляревського, Наталка Полтавка, Москаль Чарівник. Це все виходить далі на сцену в Москву, в Санкт-Петербург. Це коли захоплення є Україною, з українським, скажімо так, фольклором. Тут Гоголь, Тарас Бульба теж далі от розвиває. І, до речі, в «Ревізорі» теж Щепкін якраз теж там актор городничий. І так виходить, що ці люди роблять і промоцію, і розвиваються в тій кон'юнктурі. От. Але вони живуть в рамках ось, скажімо так, от цієї імперії, де коли ще на ширші маси українська національна ідентичність, вона ще спить. Але вона вже є, і вона проростає. Тут ми безумовно можемо сказати, що це українські люди, які створювали український театр, тодішньою мовою малоросійський. І ще більше того, коли ти розумієш, що ці люди один одного знали, от Шевченка, Щепкін один одного прекрасно знали. Да, Гоголь прекрасно знали. Григорій Квітко-Слав'яненко переписувався Щепкіним. І навіть російський один, ну, як критик, літератор Аксаков. Ні, Аксаков. Боже, Аксаков, мабуть, да. Він про Щепкіна казав, що Щепкін, ну, вніс техніки реалізму, тому що якраз коли це поширюється, що, ну, театр повинен бути такий от реалістичний, наскільки я розумію. І він каже, що він туди вніс якраз от эту малоросійську театральність. Тобто ось. Да. Без малоросів не могло навіть і театр теж розвиватися. Хоча додам, що Щепкін якраз кріпак. Да, був кріпаком, який викуплений, і це теж допомагало, як би сказати, цим зв'язкам з іншими людьми, як Шевченком, наприклад. Зараз вірусить ця крута історія про те, що Щепкін же ж дружив з Шевченко, і що Шевченко був знайомий з американським актором, який потім приїхав в Лондон. Темношкірий актор Олдрідж, здається, його звати. І навіть Шевченко малював портрет Олдріджа, ходив на його вистави. І я був нещодавно в музеї Шевченка. Там на стенді було написано, що коли приїхав грати в Санкт-Петербург цей Олдрідж Отелло. Дуже сильно боялися місцеві російські акторки, що він реально вб'є. І він казав, що не турбуйтесь, з 700 разів я вбив лише 3 жінки. Він такий жарт у нього був. Ну, насправді, там ще ж був момент, це заборона української мови, потім послаблення, що там навіть прям дозволили писати українську. Бо, ну, театр Корифеїв, там він існував українською мовою. Це, може, це послаблення, воно дало якийсь імпульс, що, ну, коли щось забороняєш, так, а потім даєш, то воно якось спрацьовує, ну, якось спрацьовує на позитив, і тому, ну, у нас, я думаю, складна доля театру дуже, бо це завжди під пресу ми все одно існували, мені здається, це така, насправді, от всі періоди майже. Всі періоди, вони були дуже важкими, але от саме театр Корифеїв, мені здається, в них була якась, ну, прям вони були круті, оця банда, прям вони їздили і, Dream Team. І як кажуть, що да. Вони потім, да, посварились. І, до речі, якщо не помиляюсь, що типу Кропивницький, він був за такий реалізм більше, а Старицький більше за, ну, фізичний театр. Так вже почались такі тьорки в концептуальній подачі театру. Але там режисерський театр, все-таки у нас, мені здається, з Курбасом з'явився, все-таки це були більш акторські історії. Тобто і сцени, якщо не помиляюсь, будуються під акторів. Оця сцена, де ми зараз, яка 5 поверхів нижче, так? Ну, ми сидимо зараз на криші сцени, можна так сказати. Да, під нами сцена. Вона побудована так, що велика авансцена для зірки, яка виходить, і так є всі місця, що вони йдуть таким полуколом, так? І те, що в глибині, дуже погано видно, так? І коли ми там у нас в пер'юнті кашалот великий, коли ми його вішаємо на задньому плані, багато людей його не бачить, тому що театр був розрахований на актора, який виходить, там опера чи що там. На суперзірку, да? І читає. Ну, мені якщо не помиляюсь, так може бути. Бо режисерський театр вже далі з'явився, вже це була цікавіша історія, мені здається, там з Курбасом, що його вистави і його. Але Корифеї, вони, безумовно, вклад, і взагалі, ну, та Шконотопська відьма, вона побудована по законам цього театру, Корифеїв, цих п'єс, цих
шароварів. Ну тоді мені здається, не було шароварів. Вони з'явилися. Я маю шароварщини. Вони з'явилися вже в радянщині, да, коли чомусь оце музично-драматичні театри. Ми от як ви казали, українці співають, танцюють та й годі. Все, ну а що ще? Розгульні, мов, російські пісні. Ми розвлікаємо, а не філософствуємо. Це оце момент, і вони якось в цьому існували. Я думаю, вони це розуміли. Цей момент. Безумовно, тут вони. Якось вони навіть відмовляли собі, ймовірно, в своєму успіху на сцені, бо вони, якщо б прийняли загальні правила, ставили там повністю би російською мовою, і були б вони на сценах Москви, Санкт-Петербурга, Варшави і так далі, всюди би їздили, вони б, ну, в імперії слави вони б взяли, можливо, навіть більше. Але вони залишилися, от видно, що в своєму місці, так от за Україну, тому що це люди були свого часу. Я от хотів би просто процитувати історика Дмитра Яворницького, який при житті знав цих людей, був там. Він сам історик, археолог, багато чого. Ну, наприклад, це людина, яка надавала матеріал для Ілі Репіна, для всіх цих картин, тобто всю археологію, костюми. Він його був консультантом, скажімо так. І от він каже про Марка Кропивницького, він каже, велику справу зробив Марко Кропивницький. Ми з усією своєю історією та археологією навряд чи досягли б такої популяризації української культури, як Марко Лукич Кропивницький зі своїм театром. І дійсно так, бо я от сам теж от думаю, ну так, от я можу там знайти, почитати книжки, можу прочитати там В'ячеслава Липинського, можу знайти там Грушевського, багатотомну роботу, там історію Руси України і так далі. А ось театр, коли люди, наприклад, там якщо ви казали про село там, якраз після, так багато хто там селян, наприклад, були неписемними, да? А могли оце от побачити, послухати. Театр більше входив, це простіше. Це як зараз, насправді, вважаю. Ну, наукова робота, вона йде потім в наукову спільноту, їй цікавляться, скажімо так, ну, студентів якби добровільно примусово, але науковці цікавляться. Наукова робота складна для людини, яка не бере оці в деталях. Але якщо людині зробить фільм, художній фільм, скажімо так, історичний роман якийсь, приукрасити його. Ось по цьому фільму людина вже буде відчувати ту історію. Оце театр, я думаю, от воно було якраз в цей момент таким. Я хочу поділитися своїм досвідом щодо того, що ви розважаєте, а ми будемо філософствувати. Я колись поїхав в Москву на одну гумористичну передачу, і мене редагував там великий дядька, креативний продюсер. Як зараз я пам'ятаю, що я приходжу з текстом до нього, все там розповів, він подивився, каже, ну от у вас, у українців, от у вас така проблема, от ви... Ви, говорит, ви яркі, от ви такі, от ви естрадні, от ви то, що там от спіть, показати, розвеселіть. А от, говорит, то, що касається от текста, смислів, ну от ви так не чуєте язик, як ми чуємо. Це рівно про те саме, що ви розважаєте, хай всі сміються, а от якщо щось конкретне, серйозне, ну ви не получаєте. Ну так і так, я думаю, так була цей театр Корифеї, він так і... Але вони мудрі. Ви бачили це фото, де вони сидять за столом, сіра стіна, вони... Це просто обкладено рок-альбому. Те, що десь в музеї побачив, вона в інтернеті є. Було. Навіть... Вони прям так стильно все виглядає, і вони були стильні, мені здається, розумні, але оцей момент так, там заборон і те, що от може, їм подобалось писати, бо п'єси насправді і драми були, не тільки комедії, хоч, ну, і та ж «Безталанна» це Карпенко-Карого. Я не пам'ятаю, коли там саме вона з'явилася, в якому році, але це драма, це, ну, навіть до трагедійності може. Ну, тобто вони вміли писати. Ну, тобто є дуже класно скроєні історії. Дуже професійно. От. Тому я дуже люблю. Ну, якось дуже театр Корифеїв, коли чую, мене якось чомусь тепло з'являється. Хочу про Конотопську відьму попитати. Ви консультувалися, можливо, з істориками, або, можливо, декоратори ваші консультувалися з істориками перед Конотопською відьмою, коли ви її готували? Я художник Тетяна Овсійчук, так. Вона, звісно, вивчала історію, і всі ці костюми, вони насправді це силуети українських народних костюмів. Просто вони зроблені в певній стилістиці. Ну і хата Мазанка, яка є на сцені. Ні, насправді просто була у мене така думка, я подумав, а що в нас, взагалі, який театр в нас прям дуже популярний, не в Києві, а в Україні. Я згадав, що в кожному місті є оця шароварна вистава. Ну, як не крути, вони є, да? Де, типу, червоні шаровари,
горілка, сало, козаки п'яні. Або і... сині такі. Да. І вони, типу, що... І чомусь, і оці наративи, вони працюють інколи досі, що от українець такий, типу, з, ой, біжить за бутилкою, а вона від нього цей, пригає кудись, і він там падає, там, як в Кайдашеві. Ну, багато, от, ну, кожні п'єсі. Мені від цього трішки нудило завжди. Але цей театр насправді дуже популярний. Якщо брати всю Україну, люди ходять, люди прямо от клас, такі цвітні всі українці. От. Я подумав, чому б не зробити те ж саме, тільки в іншому, через інший ракурс. Тобто і музику залишити, бо там не народні пісні, це пісні, які писала Сона Карпенка, під народні. Тобто в неї є такий талант. Вона взагалі їздила по всім селам України, збирала ці фольклорні пісні. В неї велика база, і вона створила цю музичну історію. Але зробити це от зараз, як ми зараз, в схожій картинці, тільки в чорно-білій. Тобто, і от з цього взагалі почалась ідея цієї вистави, що от хочеться от працювати з історією, до речі. Тобто ми завжди працюємо, особливо ставлячи українську класику, оскільки все-таки вона ближче, то треба працювати з історією, як воно писалось, чому воно так писалось, оці смішні. Може, тоді це було актуально, це може була стьоп-іронія якась над кимось. Бо дуже багато взагалі, от той же «Хазяїн», він написаний на, ну, про реальних людей, просто інше прізвище. Тобто вони були дуже стильові. І «Контопська відьма» — це такий туди поклон туди в той час. І там в кінці, в «Контопській відьмі», є момент, де сотник заходить, заходить в двері і витирає він в лайно вступив там. Да, так? Да, це да, це да. Лайно? Ну, типу, це пісок. Це був такий тотальний кайф. Я зацінив чисто от з гумористичної точки зору, що ви от, ну, це годину-півтори вони вкатують в свій настрій, в свої характери. І в кінці він навіть нічого не говорить, Євген. Він просто заходить в двері, актор, і відігрує, як він витирає подошву. І всі, ну і зал весь розуміє, ну що відбувається, і прям хохот неймовірний. Для мене це було, як для коміка, дуже цінно побачити, як актор може зробити такий сміх, буквально нічого не кажучи. Це імпровізація насправді. І да, там Ямено скаже, відьма каже, ну, типу, переступи поріг, вступи в пісок і повернись назад. І, ну, ми це не підкладаємо, звісно, але воно так працює. І насправді «Контопська відьма» — це більше багато дуже імпровізацій, бо у Основ'янка дуже мало діалогів там, і це більш такі акторські якісь моменти, які кожна вистава теж по-різному. Вони можуть придумувати. Ну, є вистави, де я даю дуже багато вільності актору, щоб він міг, типу, існувати, щоб йому було цікаво. Бо коли актор кожну виставу може щось придумати і перевіряє умовно це на глядачах, йому теж стає цікаво, це щось влучає, щось не влучає. Якась жарти якісь стають вже не актуальними, а вони їх продовжують говорити. Ну, буває такі вистави, що можна щось сьогодні відбулося, да? І можемо пожартувати про це під час «Контопської відьми». І воно працює. От, якісь з цих жартів залишаються, якісь потім просто міняються. Це такий тип вистави. І мені здається, такий був у театрів «Корифеїв» теж, що вони могли, хоча не знаю, можу помилятися. Щоб ми могли імпровізувати, в принципі, якісь, якщо вони працювали з сучасними драматургами, тобто п'єси там писались для них, і вони могли міняти актуально, не актуально робити, ну, наскільки там цензура їм дозволяла це. Додай про «Конотопську відьму», от, і можна повернутися до попередньої теми, що писали про село, писали про козаків. Це був тоді тренд в ті часи? Ну, якщо проаналізувати, подивитися, так. Але, знову ж таки, хто пише, яка людина, якщо перша половина 19 століття і друга половина 19 століття. Якщо ми кажемо про Квітку Основ'яненка, Котляревська, то це дворяни. Да, вони в середовищі освіченому. Якщо ми будемо казати людей вже кінця 19 століття, то багато людей вихідці із села, наприклад, із міста. І вони приносять уже трішки інше і дивляться на світ інакше. Ну, тим паче, ну, ти розумієш, що зараз навіть в нашому світі там, що було 5 років тому, 10 років тому, як одяг змінюється? Начебто нічого такого, дивився фотографії, думаю, боже, який ти раніше був, як ми одягалися, ще щось. А прикинь, там 60 років різниці в 19 столітті може бути. Перед тим, як
піти далі, ближче до нас, ну там початок 20 століття, я б ще хотів би трішечки сказати, що у нас театр, він був завжди цінним. І, наприклад, в Гетьманщину театри були, вистави аматорські були, мабуть, при кожних там полковничих родинах або у сотників. Та, це люди завжди хотіли якогось видовища і часто самостійно брали в цьому участь. Але от такий от професійний театр, він був у гетьмана Кирила Розумовського якраз. Це середина 19 століття, там 1751 рік це офіційно було. Він привіз із Санкт-Петербурга і так далі. Це там були вистави, які були на французькою мовою, там перекладені і так далі. Ми можемо казати про цей театр як український, як територіальний, так як він при гетьмані у дворі. Але казати про нього як український національний, що люди з українськими мотивами, то, звичайно, якби ні. Але сам Глухів уже був як столицею Гетьманщини, там уже були традиції. І там і на Різдво, і раніше там теж був театри, аматорські театри, які вже були раніше до цього гетьманського, який був організований. Плюс іще ми додамо тут, що є театр. Театр – це також і музика, звичайно, і поруч теж паралельно розвивається музична школа, яка була. Музична школа, яка виховала, там виховувались майбутні видатні українські композитори, які в світі знають, звичайно, як перших русських класичних композиторів. Це Бортнянський і Березовський. Ось, це теж виходці з Глухіва. І Глухів був таким от місцем важливим. Тим паче там у Міклашевських, наприклад, так далі. Це люди, які любили театр і теж певною мірою його і фінансували. Тобто це от у гетьманської такої козацької старшини, це присутнє було. Воно нізвідки з пустого місця не з'являється. Я просто чув це ж про це Розумовського і Глухів, що це був взагалі центр такий мультфільм. Тобто там була опера, балет. Так, і, так. Чого, до речі, зараз там не вистачає. Це такий прям центр, де все можна, ну, тобто, і краще приїжджали якісь трупи, і потім, наче він зрозумів, що українці найкращі, нехай будуть. Ну, тобто, там ціла така система, і він вже фінансував це. Тобто, він вкладав це великі гроші. Тобто, був да, у них ж там був суперрозвинений рід, там да, потім чи батько його, чи хтось з його роду став міністром просвіщення Російської імперії. Син потім був міністром закордонних справ, у Відні жив, цілий палац свій з Бетховеном тусувався. Тусувався. Він його спонсором був. Серйозно? Андрій Розумовський, син Кирила Розумовського, спонсор Бетховена. Ну, я вони зараз вкладали нормально, вони ж. Він в Відні жив, і Бетховен до нього в гості приходив. Проспонсовано Україною. Якщо 19 століття воно так тегово асоціюється з театром корифеїв, наприклад, то вже радянський період він більше асоціюється з також популярним театром Курбаса. Правильно? Да. Можна, от, будь ласка, як про корифеїв, тепер про театр Курбаса. Бо знову ж таки, я, от, наприклад, абсолютний дилетант, я тільки слова знаю, що є такі корифеї і театр Курбаса. А що це, про кого це, чому це популярно? Курбас взагалі він. Він дуже дав багато українському театру, і думаю, без Курбаса не було б зараз нас. От, тому що я думав, без мого прадіда б не було. Без Курбаса. Ні, маю на увазі, що він взагалі приніс. Я можу помилятися, але режисерський театр. Тобто, якщо подивитись фотографії його вистав, всім раджу. Тобто просто подивитися, як візуально виглядав тоді театр з Курбасом. Тобто це був сучасний театр, це був театр інколи сучасніший, ніж зараз є. Да. Він ставив сучасну драматургію Куліша, ставив Шекспіра. Ну, тобто це була дуже велика людина, і він зробив для нашого театру дуже-дуже багато. От, тому, ну і Березілля, там ще було багато людей навколо нього. Його учень, якщо не помиляюсь, Василь Василько, в честь якого названо театр в Одесі, в якому я працював. Тобто ще в нього було багато учнів, які розповзлись по всій Україні, створювали український театр. Але він був такий прямо, ну, я як режисеру, він мені як режисер, це така одна з найвпливовіших людей в історії України. І він хотів говорити про, ну, вільно, ну те, що, звісно, йому не давали. Тобто він хотів і Куліш писати те ж саме. Ну, тобто це були жорстокі, достатньо, мені здається, п'єси на той час. Це вже була не про село історія, це вже було прям йому вже
проявляли, що він викривлює реальність Радянського Союзу. Тобто, знаєш, він писав якісь, може, п'єси ці почитати, звісно. Це зараз ми живемо більш в такий час, що можемо поставити, що захочемо. Тоді це було неможливо. Я просто, я про це завжди знав, але коли побачив, я зараз буду робити оперу Лятушинського у Львові. Він писав музику при радянській владі, я був у нього вдома в музеї в Києві, і мені показали документ. Правки к це настільки, і коли ти читаєш, що тобі пише так, значить, там виходить, що там прибери ці всі містичні речі, щоб не було містики, тобто, щоб не було там містики, а там замість сонця хай звертається в народ. Тобто капщині. Ну, тобто там такі прям, там, поміняйте не золотий обруч, а стальний обруч. І там отак штук 20 цих правок прям писали, що і вони, напевно, тобі як там режисера, коли таке приходить, ти зразу, зараз, наприклад, коли мені щось там кажуть, що це не можна, мені починається, як це? Я ж режисер, я що хочу, то й роблю. Тобто раніше це було, це треба було якось обходити, і курба саме, напевно, квест по факту треба пройти, як так зробити, щоб обійти зі правки. Так, але він, як я розумію, дуже жорстко міг жорстку виставу зробити, актуальну про той час, і це дуже. І плюс це був режисерський театр, який ви бачите просто на фото, що якщо зробити з чорно-білою кольорову картинку, він би зараз виглядав дуже сучасно, Курбас. У нього ж трагічна доля, як і у багатьох українських митців початку ХХ століття. Якось там фігурує слово «сандармох». Так, Євген? Урочище, це Карелія. Mm-hmm. До речі, я про нього дізнався, коли ми знімали за Данилом Яневським. Так. І від нього перший раз це якраз і слово, урочище, назву. І це там, куди вислали і де розстрілювали переважно якраз українських на той момент митців, людей, скажімо так, інтелігенцію, українську інтелігенцію, яка будувала. Це якраз результат був тієї політики і українізації, і певної свободи української національної ідентичності. Ну, чим більшовики підкупили самоопределення народів в колишній Російській імперії, як казав Владимир Ленін, і цим було підкуплено. І сюди попадали всі. Ну, я не знаю там точно, які там кількості загиблих, тому що там пізніше вже в 90-х роках, чи навіть нульових, в Росію приїжджали і українці, там козацький хрест навіть стоїть. Да, росіяни теж там пам'ятник поставили, типу, люди не вбивайте друг друга. Да. І теж сказали, що типу, русським людям чи руська земля, тобто вони якби трішки, не трішки, а зовсім нівелювали саме українську трагедію цього місця. І там є от список, ти дивишся, і ти просто розумієш, що це людина, люди, які творили, брали, продукували культуру. Культуру. І це настільки культура зброя, наскільки культура це. Так, це не автомат, це не ядерна зброя, але культура – це на майбутнє. Культура – це те, що об'єднує тисячі мільйони людей. І коли ти розумієш, що це, так, це лише урочище одне, цим сумнозвісне. А якщо взагалом взяти 35, 36, 37 роки, тут не тільки з театром пов'язано, тут пов'язано з усіма. Просто людина їздить по своєму там окрузі, по області, збирає там картини різні там, і так далі. От щось там українські манери, створює там Шевченківську залу, а потім і тобі пас. Ага, зв'язки з петлюровцями. І ти контрреволюціонер. Ти хоч десь переховуєшся, а потім те все-таки знаходять, відправляють, а потім розстрілюють. Ну, це, наприклад, про нашого засновника, нашого художнього музею Никанора Нацького. Людина завершила так своє життя. І так багато режисерів, акторів, багато людей, літераторів завершили саме так. Ну, це, знову ж таки, якщо піднятися вище, подивитися вже так абстрактніше, а не конкретно, то це, з точки зору цю нашу розвитку української культури, яка вийшла і завдяки театру Корифеїв, згадайте слова Яворницького, які я зачитував, як він став. Це не історія, не археологія, стільки не зробило популяризацію української культури, як Кропивницький зі своїм театром. А потім
як утворилося УССР, це ж був компроміс цієї культури, яка розвивалася в рамках Російської імперії, але розвивалася, скажімо так, в протиріччі до офіційних там от заборон, і більшовики не могли просто сказати, а, це буде якась автономія і так далі, це буде окрема республіка, яка війде в Союз, але ж от бачу, що культура, вона потужна. І, звичайно, в цей момент вони теж хотіли це ліквідувати. А ну, що? А взагалі максимум, що ми тут бачимо, це взагалі ще 32-33 рік, який вдарив по селянам. Давайте от не обділимо увагою, до речі, саме приміщення, да, театр. Да, от, бучма. Це стереотип чи це правда? От у мене, як у глядача, обивателя, враження, нібито театрали до театру, ну, прям як до храму відносяться. Ну, буквально, що ледве не моляться перед виходом на сцену, хрестяться, є певні обичаї, куди як заходити, що де робити. Це стереотип чи є в цьому доля правди? Ну, це театр-храм, театр-сім'я. Це трішки... Я служу воно, в театрі. Воно, да, я це в такі, театр. Знаєте, трішки... Да, це трішки пафосно, це насправді не правда. Це якась улюблена робота. Це якісь, ну, просто є люди, які, ну, які кайфують від цього. І вони тут. А інакше, що робить в театрі? Тільки задоволення. Оці моменти я хочу нести, змінювати людей. Ну, це все, насправді, дурня. Да. Якщо театр щось закине Сенс. Тобі, да. Якщо я тобі щось закину під час вистави, і ти з цим поживеш, і воно, це супер. Я тебе ніколи там не можу змінити, і нічого. Просто театр – це місце, де люди отримують задоволення, працюють. І, звісно, хочемо розказати, бо театр розказує історію. Звісно, ми хочемо говорити з глядачем, бо театр – це діалог на різні теми. Ми хочемо посміятися, а цією виставою ми можемо поплакати, поговорити про війну, поговорити про сім'ю, про зраду, про любов, про смерть, про життя. Ну, тобто, я зараз так поверхово, але просто є, звісно, потреба, коли ти робиш якусь виставу, поговорити, розказати про себе теж. Це теж егоїстичні моменти, але кожен там актор, режисер хоче щось своє, ну, через текст, який ми робимо, але своє про країну поговорити. Ну, тобто, це може безліч тем, це є, звісно. Але не це те, що ми хочемо нести сенс якісь. Ні, просто ми хочемо поспілкуватися, от як ми зараз спілкуємось, просто це інша форма. І обмінятися досвідом якимось, обмінятися енергією. Я не знаю, я, може, помиляюсь. Ну, для когось це сім'я, для когось, але ну, сім'я звучить дивно. В театрі Франка 600 людей сім'ї. 600? Скільки? Ну, десь, ну, багато людей. Я зараз не знаю точно, але... А скільки з цих людей акторів? Ну, до 100 людей. Ну, це ж великий, це велика система театр. Це декорація. Завод, це, да, це полк. Ну, а оперний театр ще і більше полк. Людей. Це декорації, це адміністрації, це... Всі цихи, актори, художники, ну, бухгалтери, юристи, охоронці, прибиральники, буфет, гардероб, все, що можна. Назвати це великою сім'єю, якщо я з цих 600 ну, це прям мега знаю сім'я. 40 всього, наприклад. Ну, це, не. Але це, ну, це звучить романтично, це храм, це, але для мене це, ну, місце, де я працюю. Де я хотів спитати, чи якісна в Україні театральна інфраструктура? От в плані, чи достатньо класних театрів, в яких подожди. Хотілося б зіграти. Зачекай, ти казав про будівлі. Да, про будівлі, про будівлі, інфраструктура. Да. Це ж я і маю на увазі. Просто... Да. Ну, наприклад, я просто поясню на своєму театр, прикладу. Храм... Я як стендап-комік, тобто, коли відвідую різні європейські стендап-клуби, ну, у нас є таке поняття, що там, ой, це класний стендап-клуб, тут комфортно виступати, там, це гірший. Є якісь культові стендап-клуби світові, в які ми мріємо попасти, тому що там виступали найкращі коміки. От якщо брати Україну і брати театральну інфраструктуру, зали, будівлі, як у нас з цим? Не вистачає чи навпаки? У нас багато класних залів. Класних в технічному плані ні, дуже мало, майже немає. Ну, Подол технічний, ну, бо це новий театр. Театр, їм дуже багато років, і щоб... А під технічним, що ви маєте на увазі? Ну, наприклад, там система штанкетів, система, ну, взагалі, там ремонти в театрах, вони, ну, на це дуже мало виділяються гроші. В тому ж Каунасі я був, там театр шикарний, вони 6 років чекали... В Каунасі? В Каунасі, да, в Литві. Вони 6 років чекали ремонт, але ти заходиш, і там все для акторів, там все на кнопочках. Ти нажимаєш кнопочку, тобі не треба. У нас же штанкети, люди. У нас це моя улюблена історія, як сніг. У мене зараз вистава йде
на Русалщині Великдень опера, і там сніг, йде всю виставу годину. І сидить людина, в неї два канати, два штанкети, вона всю виставу, ну вона в може в телефоні, але на всю виставу вона йде сніг. Красива картинка, але ми бачимо, тобто в Європі це вже давно ти нажав кнопку і воно собі прописано програму. У нас дуже мало такого, у нас, але сама історія цієї будівлі Франка, ну тобто ця сцена, вона має велику енергію і інколи ти відчуваєш це, закриваєш очі, що в нас там поганий звук, але погане світло. І так всі театри, хтось зміг там зробити ремонт, хтось зараз робить, але нових будівель майже немає, не будуються театри. Тому і, в принципі, сучасних будівель, от, напевно, тільки театр на Подолі. Але я люблю старі театри, насправді. От ти коли заходиш, він же кожен різний театр. Я був в багатьох театрах і в багатьох ставах в Україні саме. Там в Франківську це взагалі, в них же така радянська будівля. Модернізм. Але ти заходиш всередину, в них це гуцульські оця паночі, як це, і ти попадаєш в інший світ. Тобто ззовні одне, а всередині, і це теж такі, така гра з простором, вона дуже кайфово сприймається. У нас в Сумах це, ну не те, що побратим, але в той час будувався ще Івано-Франківською, і у нас, і що там, архітектори отримали Шевченківські премії, ну це такі високі премії були якраз, і це авторські проекти. Всередині. Тобто, і взовні, і всередині. І всередині у нас теж, коли ти заходиш. Ну, по-перше, в Совєтському Союзі часто використовували якраз там граніт, мармур, сходи мармурові, це от видно. Там дубові сходи якісь. І у нас там є от якраз люстри, і вони з хрусталя, ось хрусталя, з гутного скла, і виготовлено у Львові. А потім керамічне панно якраз. І це Алий Горський чоловік. Зарецький, так, і це дисиденти. Якраз і керамічне панно виготовлено було в Сумах, да? На фарфоровому заводі. Та. І це капець. Там як не птах, а там щось пов'язане з нашим міфологією. А люстри, які стоять оце, це як яблуневий квіт чи яблуневий цвіт. І круто. Теж заходиш, і інтер'єр, от я коли проводив там екскурсію, я просто робив як акцент не на сам театр як мистецтво, а на будівлю. Тому що я в рамках архітектури. Так як це модернізм, да, от зовні, ну це такий моноліт, піраміда зігурат, там площа, фонтан. А всередину заходиш і простір, і ти от стоїш, і площа перед тобою театральна. До речі, що я хотів підкреслити до будівель, да, от як ти казав, там, можливо, думає там театр, храм і так далі. Але сенс храма. Ой, храму, театру, в принципі, є як у храму, тому що театр зазвичай десь в центрі міста стоїть. Да. Він не стоїть на околиці, він в центрі, він нарядний, він парадний. І навіть ті, що будували в Совєтському Союзі в стилі модернізму, вони теж намагалися зробити його більш-менш по-своєму, але парадно-нарядно. Якщо візьмемо старі, красиві, ну, Київська опера, та, от, будь ласка, це прекрасніша європейська архітектура. В Одесі, який класний, Одеська, у Львові. Це от таких трьох можна назвати. Потім, та, є театр у Харкові, наприклад, колишню назву Пушкін носив. І оці оперні театри, це взагалі, я от так думаю. Харкові це Хнатоп, ти маєш на увазі? А? Хнатоп, Харківський національний, це опера і балета? В центрі такий величезний, як космічний корабль. Ні, не космічний корабль, ага. Це ж в стилі модернізму якраз, так. Або совєтський бруталізм. Ні, далі по вулиці Сумській є червоний такий кінця 19-го десь століття, ні, чи середини 19-го століття. Ну там є Шевченка, який, напевно, є оце Березіль, який, і є, ну, був Пушкіна, зараз, сподіваюся, вони поміняли назву. Це вже ж давно, може якось. От я просто колись виступав в Хнатобі, оцей Харківський національний опери та балета, величезний, тут який прямо по центрі. Мабуть, навіть. Да, який оце якраз як космічний корабель. І ми колись туди потрапили. За куліси, нам треба було з якогось там поверху на якийсь поверх потрапити, і це просто нереально. Це лабіринти Мінотавра. Я не знаю, як вони це будували, і як це взагалі це як цю інфраструктуру підтримувати, головне, щоб вона окупалася. Знаєш, ти її будували? Ну, якщо в Сумах, я думаю, в інших містах теж так було. Івано-Франковську точно. Вони схожі, так? От вони типу візуально. Ну, це, вони в одному стилі. В одному стилі, вони схожі, але я маю на увазі, як будувалося. Будувалося воно руками звичайних людей, які гнали туди просто від підприємства. От ти працюєш? Так.
в суботу, коли вам треба йти і будувати театр. Ну так, да. Ну, наприклад, там штукатурку хтось там з того підприємства, добровільно примусово, так всім містом і будується. Плюс є ресурси, це Совєтський Союз, планова економіка, ресурси, отак, от куди хочеш, політично тобі треба, там нам треба театр. А буде він окупатися чи як? Держава є, держава буде фінансувати, бо держава по-інакшому збирає гроші. А потім же ж, звичайно, як ми з тобою як про цирк знімали, це теж та історія. Цирк теж був в повазі, навіть будівлі окремі будувалися такі от великі. Ну, а театр, звичайно, це must-have в будь-якому місці. Три найкрасивіших театри в Україні. Ну, Франка, звісно. Так. Ну, Франка, по-перше, це сквер. Ну, це можна не пояснювати. Франка, не виправдовуйтесь, все нормально, Франка. Бо, ну, для мене, давайте так, я скажу, бо я працював в театрі Василька. Так. Це не найкрасивіший театр, але для мене він, і він був дуже розвалений, зараз зробили ремонт, і він прям театр, ти йдеш там, ти міг сидіти, і з стелі осипалася там штукатурка. Чи, ну, це відразу реквізит, правильно? Замість снігу. Тобто він був настільки в такому стані поганому, але я люблю це, бо я там пропрацював 5 років, і для мене це, який би він не був, це найгарніший театр Василя Василька. І два, да? Третій. Франко, Василько і третій. Ну, давайте я скажу, напевно, Одеський оперний, бо це перший театр, і ми коли приїхали на екскурсію, звісно, в програмі був перегляд опери і екскурсія в Одеський театр, і я зайшов, побачив це золото, і для мене це була якась інший всесвіт, напевно. Бо я це такі дитяча така моя емоційна пам'ятка от з цим театром. Ось. Насправді, ну, оперні вони... Коротше, театри красиві у нас. Їм треба просто технічно... Це великі гроші. Це апгрейд. Дуже великі. Та банально дивишся тільки треба, на розмір, да. І розумієш, да, скільки там банальний ремонт, там стіну покраси, чи там її відштукатури. Да, а там треба міняти технічне світло. Тобто світ же шагнув давно вперед. Вже. Тюнінг. Да, затюнінгувати. І там таке можна там робити в деяких театрах, що ти дивишся і... коли танцюють, сцена танцює, планшет, ну, всі штанки. Це у нас поки, не сподіваюся, ми колись до цього прийдемо, бо це теж дуже важливо, ну, де ти технічні, бо театр, він можна робити його хоч тут, хоч на цьому столі, і, але коли в тебе є і технічні моменти, і фінансовий так, ресурс, ти можеш більше. Ти прекрасно можеш розумієш, робити, що ці, да, нюанси прям вирішуються. Да, театр, театр це дорого, насправді. Це, ну, і не просто. Тому до красоти будівель треба додати ще красоту, технічну красу. А що в світі знають про український театр? От якщо кіно, там, ну, є декілька тегів, там Довженко, Параджанов, добре. Що з театром? Чи знають щось у світі про український театр? Правду, да? Правду, звісно, тільки правду. Насправді, ми їздимо трішки, не скажу, що багато. Просто треба розуміти гастрольні, да? Там те, що буде їздити «Контопська відьма», це гастролі. Це більше для наших українців, які живуть за кордоном, ми граємо вистави. «Калігулу» ми возили там на фестивалі, де збирається європейська публіка. Там в МЕС, Сараєво, Сібіу, в Румунію, Авіньйон, Франція. І дуже мало знають. Ну, Франції взагалі не знають. Ну, тобто, це... Ну, Україну знають, звісно. Але там, що я на театр, і вони, коли приходять на виставу, нормально, типу. Коли французи, коли, от, наприклад, французи приходили... Я просто два слова про Авіньйон розкажу. Це ми були в ОВ-програмі, і це той момент, коли ти граєш тиждень, кожен день виставу, і глядач, ти сам собі приводиш глядача. Тобто, першу виставу ми грали на 40 людей, сьому вже на повний там зал, там до 300 чоловік. І там просто не знають театр. Ну там, ну, знають, що Україна, знають, що війна, і все. На цьому закінчується. Сам собі проводиш глядача, тобто ви просто ходите і забираєте людей. Ну, інтернет, там якісь реклама, якісь ми проводили журналістів, які писали про. Просто дуже схоже. Є такий фестиваль в Едінбурзі. Да, Фрінж. Це те ж саме комедійний, да. І та сама схема. Ну, Фрінж є театральний, да, та сама що схема. Просто виходять за фішами коміки і кажуть: я в барі через півгодини, да, заходьте. І люди так заходять.
знають. Так, ну дивлячись, де там, може, в Польщі більше, там в Угорщині знають. Але ми не катуємо, що вау, приїде зараз. Чому ми возимо Калігулу маленьку? Бо ніхто не дасть нам великі гроші, щоб ми повезли велику виставу. Бо це ризиковано. Український театр. Тобто ми втратили цей момент в роки незалежності популяризації свого театру. Якщо там та ж Росія, вона вкидувала туди гроші, це балет їздив, і досі вони там, типу, Чайковський, а, який ми любимо. Це досі там є. Ви поїдете зараз в кожному театрі Європи, є Достоєвський, Толстой. Конечно. І ми навіть в Чехії ставили, Чехи підтримують Україну. І я ставив виставу, там, мені актори кажуть, у нас війна і мір сьогодні. Пішли, типу. Вони це не можуть зрозуміти. У нас війна і мір сьогодні, і вчора, і завтра. Ти розумієш, що вони цього не розуміють, а для цього зроблено великі-великі вкладені кошти, щоб там він популяризувався. Ми цього не робили, тому український театр починає не систематично, комусь вийшло поїхати, хтось, це такі домовленості, знаєте, між фестивалями показались. Але точково воно, якщо це масово, ми б запустили гастролі, фестивалі, там музику, театр, кіно. А ми робимо це кожен умовно сам за себе, у когось вигляд поїхати, хтось, це ж на всі гроші треба шукати, щоб хто спонсує це все. І тому нас, ну, не скажу, що ми приїжджаємо в Францію всі, театр Франка, клас, ні. Граєте українською для іноземців? Франко, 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 Іспанія. Ну, в них Калігула. О, Калігула, Кам'ю. Це ми граємо українською з субтитрами французькими, англійськими, там в якій країні граємо, в такі субтитри. А як виглядають субтитри? Це таке або телевізор, або зверху така строка, яка ти граєш, а просто як в опері. І не втрачається по відчуттям? Втрачає. Це принцип театру. Тобто театр – це фестивалі по всьому світу. Це комунікація, це от Авіньйон з'явився після Другої світової війни. Якщо я не помиляюсь, для того, щоб об'єднувати там людей, які в складному, тобто це виділялися це гроші, це великий, там, найбільший фестиваль Європи, які з'їжджаються, щоб у цей момент об'єднання людей, комунікації, щоб люди почали якось говорити між собою. І цей фестиваль з'явився. І тому різні мови. Тобто в цьому ж є цей кайф фестивалю, що всі з різних країн, на різних мовах, і ходимо, дивимося один одного, читаючи субтитри. Але театр можна розуміти і без тексту. Тому отак. Але ми, сподіваюся, ми так крапля-крапля, крок за кроком потрішки будемо казати, що ми є в світовій карті, мапі світової Європи театральні. І потрошку точечно ми там з'являємося, але цього дуже мало, щоб ми приїжджали на якийсь топовий фестиваль і нас казали, ми вас чекаємо. Любі наші глядачі і слухачі, підтримуйте українську культуру, ходіть в театр, підписуйтесь на наш Patreon, ставайте нашими YouTube-спонсорами, або ж підписуйтесь на нашу Манабанку. Прямо зараз ви на екрані бачите всіх людей, які підтримують наш проєкт. Це дуже важливо для нас. Тільки ви підписуєтесь, ми відразу кидаємо вам посилання на закритий телеграм-чат, де спілкуємося з глядачами, ділимося джерелами, бонусними матеріалами. З цього випуску буде дуже багато бонусних матеріалів. І, ну, якщо театр дорого або квитків нема на Конотопську відьму, ну, є Фелікс Рєдька, цирк на дроті. Прямо зараз ви бачите всі міста, всі дати. Приходьте, посилання, які вам потрібні, в описі під цим відео. Іван, дуже вам дякую. Дякую вам. Дякую.